Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. В студії з вами я, Наталія Гейман, і сьогодні ми говоримо, як в умовах карантину працюють українські письменники. У нас на відеозв'язку Надійка Гірбиш, відома українська письменниця, яка, уж я точно знаю, що вона не сумує на карантині і знає, чим їй зайнятися. Доброго дня, Надія! Привіт, привіт! Розповідайте, вже місяць карантин, що робиш, чим займаєшся? Чи твориш, чи навпаки пішла в творчу відпустку? Ні, я дуже творю. В мене дедлайни, в мене контракти на нові книжки, того я не можу не творити. Я зобов'язана творити. Карантин, не карантин, все те саме. Ось, але крім того, ми якось так співпали, що ми переїхали. Інше помешкання на карантині. А мене тут дуже надихає кухня, то я метаюся між прогулянками з псом, читаннями дитині, роботою і творчості, і кухнею. Там я теж творю. Ну, власне кажучи, твої книжки, вони і так смачні, і так солодкі. Над чим зараз працюєш, якщо не секрет? А зараз працюю над книжкою «І знову про війну». Черговою книжкою про війну, це вже як стало, знаєш, якоюсь такою доброю традицією. Через те, що, знаєш, от раніше, коли я говорила про те, мені ставало страшезно сумно і якось так боляче, зараз я розумію, що чим більше я пишу, тим більше я... Ну, не знаю, додати, навіть не знаю, як сказати, переважити це все в інший бік, якось розмотати певні клубки, спробувати відслідкувати певні алгоритми поведінки людей і спробувати передати новому поколінню якийсь інший погляд на це все. І зараз я працюю над книжкою про Другу світову війну. Те, що стосується, ми з тобою зустрічалися там декілька місяців у Дніпрі, так, і ми говорили про війну. От зараз прийшов певний час, та твої враження зараз вляглися, емоції від відвідування музею АТО. Ну от що тебе в Дніпрі взагалі тоді вразило, і як це зараз ти відчуваєш? Щось змінилося в твоїх відчуттях? Не змінилося. Ти знаєш, воно якось наростає, як снігова куля, як снігова лавина. І кожна нова якась така зустріч, чи кожна нова книжка, тим паче кожна книжка, яку я зараз читаю, а читаю я зазвичай багато одразу, вони всі про воєнні періоди, вони всі про спротив, про те, як люди чинили опір в страшних умовах. Ми багато про це говоримо з близькими мені людьми, і от те, що згадую з Дніпра, що мене вразило зустріч з тобою, так, оці розмови і ці відео, які ти показувала, ці розповіді про АТО, так, про те, що там відбувається, також музей АТО, а також музей Голокосту. І ти знаєш, там дуже багато паралелей, дуже багато перегукувань. І всі ці емоції, я не можу сказати, що вони не вляглися, вони не можуть влягтися. Я не впевнена, що колись вони вляжуться. Знаєш, якось я навчилася з ними жити, і вони перестали мені заважати. Не знаю, добре це чи погано, що я з ними аж так десь, можливо, зрослася, але на цьому етапі, поки війна триває, це потрібно. Скажи, будь ласка, зараз, ну дивись, свого роду так само, ну я не можу сказати війна, тим не менш випробування чергове для українців, для всього світу, не тільки для українців, епідемія, так, пандемія коронавірусу. Чи пишеться тобі якісь, ну приходять в голову якісь позитивні думки, позитивні книжки, не все ж пропало насправді? Ні, абсолютно не все пропало. І чим більше от гуснеться темрява, тим більше мені хочеться писати про світло. І хочеться, знаєш, його збирати, конденсувати, потім нарізати кубиками і розсилати новою поштою, яка ще працює. Знаєш, тим потрошки світла на те осяйте ту темряву. І насправді воно тільки спонукає до добрих думок. І чим більше от справді от воно так, знаєш, страшно якось невпевненість у майбутньому, до якого ми звикли. І тим більше хочеться якось щось створити, робити, не зважати, от просто наповнюватися світлом, бути світлом, передавати це світло. І тому я не можу сказати, що воно нагнітає, оця пандемія, навпаки. Навпаки. Література, на твою думку, зміниться після цього карантину, після пандемії? Вона буде іншою, чи вона залишиться такою, як і була? Ну, загальні тенденції якісь.
Ну, ти знаєш, взагалі мені здається, що історія я вона дуже повторювана, але у найтяжчі історичні періоди, тобто потім знову буде час, коли от все буде спокійно, воно все вляжеться, але завжди в найскладніші періоди писалися найсильніші тексти, найсильніша музика, от все найкраще відбувалося саме от на тих тектонічних сувах. Тому найближчим часом я очікую сплеску дуже чогось хорошого в різних видах творчості, ну, в різних людей, в різних країнах. А що Надійка Гербіш зробить перше, коли закінчиться карантин? Запросить тебе в гості, і ми підемо на каву. Ну, круасанами це... свіжими, і будемо їсти їх на вулиці, і в нас не буде жодної маски. Ну, тоді добре, я запишу це собі в нотатничок зараз, або це відео просто залишиться у нас на каналі. Я тобі його потім покажу. От якраз ми так само, коли зустрічалися з тобою, ми говорили про атлас, про мандрівки, про поїздки. Чи не думаєш ти, що це було якесь таке, знаєш, ну, можливо, пророчим для тих, хто зараз сидить в карантині і тільки мріє, щоб кудись поїхати? Це може бути. Ти знаєш, всі розмови, вони ж не випадкові, всі зустрічі не випадкові, особливо такі особливі зустрічі, так? І я думаю, що все, що ми говоримо, воно десь потім проростає, просочується в землю, потім з нього щось стається, або воно стає зерням, яке проросте, або воно стає добривом для тих зернят. Тому абсолютно згідна, що не відкидає такої можливості. Що би ти людям порадила, ну, наприклад, нашим глядачам, да, дніпрянам, які дивляться зараз наш ефір, що би ти порадила їм читати от в ці дні, наприклад, перед Великоднем або в ці дні карантину? Ну, насправді для мене, вибач, проведу паралель, але от страсний тиждень, да, і оці от дні карантину, вони чимось пов'язані, тому що людина має можливість зупинитися і подумати про щось більше, ніж вона сама. Або про щось більше, ніж те, що там її турбувало завжди. От що би ти порадила робити або почитати в ці дні? Ну, почитати псалми – це такий порадник на всі випадки життя. І там є і про біль, і про радість, і про красу, і про страждання. Тобто псалми, вони такі універсальні і зараз дуже чудесно заходять. А ще, от, ну, я не можу порадити, от сказати, читайте те, що читаю я, але можу поділитися. От зараз ті книжки, які я читаю, от я вже казала, вони дотичні до війни, і в кожному з них є герої, які чинять спротив. Або от Бонгофер, який належить там взагалі до руху спротиву в нацистській Німеччині, так? Або от інші такі спокійніші персонажі, які відкрито цього не роблять, але кожен їхній вчинок – це маленький спротив у цій системі. Знаєш, це resistance чи от зоряні війни – теж хороший приклад. І мені здається, коли ми читаємо такі книжки, де ми можемо ідентифікувати себе з героями, які чинять опір. І це дуже класно, це дуже надихає. Що ти читаєш? От, власне, якихось топ твоїх улюблених авторів? О, їх багато. Ну, по-перше, я починаю завжди з Толкіна, бо ми ще тільки на третій частині з дитиною, це Толкін зараз у нас, Володар Перснів, це теж топ мій, це Льюїс, це ці двоє такі гіганти. Ось, зараз я читаю про, це такий байопік про Дітріха Бонгофера, ось, читаю зараз про світову глобальну кампанію антисемітизму, це Ребе Мофіка. Ось, що я ще читаю? Закінчила читати «Нестерпна легкість буття» вчора Кундери, закінчила читати там теж про опір, своєрідний опір, але опір. Ось, і ще кілька книжок, які зараз теж в мене в процесі обробки. Це супер. Я вже навіть хотіла тобі запропонувати, щоб ти сказала, ну і ще читайте мене, ну тобто Надійку Гербіш, тому що там є через що надихатися. Але про це скажу я. Тому що насправді, ну, твої твори, да, твої книжки, вони якось, ну, не знаю, коли ти їх читаєш, ти змушуєш як автор задуматися про щось світле. Про щось світле і добре, насправді. Дякую. Скажи, будь ласка, от ти вже почала говорити про свою дитину. Як дитина переживає оці карантинні штуки, оці всі, не знаю, обмеження? Хоча в свій будинок, то я думаю, що в дитини якраз все гаразд.
Ми переїхали в квартиру. А, в квартиру, ми да, я чогось переїхали в думала. квартиру, яка збудована 1891 року. Це австро-угорська квартира, це з цими стінами австрійський стандарт 3,5 метра догори. Тобто тут є світло і простір. Але, звісно, дитині бракує друзів, вона любить спілкуватися, от цього їй бракує. Але в неї Хрущик, це наш собака. Собака, так. З яким вони багато часу. Ось, є батьки, так, вона пише щось, вона малює, є якісь там мінімальні прогулянки з маскою, звісно, це не дуже зручно, але тим не менше, ми замовили плейдок виробника, і вона там щось ліпить. Тобто мені здається, що для дитини це, знаєш, ну, діти вчаться в тому, в них розвивається уява, в них замкнений десь простір, плюс-мінус, але в них от багатство їхньої уяви розсуває ці стіни, і там щось проростає нове. От вона творить, вона багато малює, щось там пише, пише нам записки, я працюю, вона мені пропихає під ці велетенські австро-угорські двері записку, а ти не бачила мого листа? Я не бачила, я втупила на монітор, але прочитай мого листа, мама, ти забагато працюєш. Подумай про себе. Ось, тобто, ну таке. Супер. І що там в тих листах? Ну, от, якщо не секрет, якщо, ну, можливо, там, мама, нагодуй мене, чи мама, пішли погуляємо? Так, оце все всіляке різне. Я хочу солодкого, чи не здається тобі, що ти забагато працюєш? Ось, давай щось разом спечемо, що би ми разом цікавенького поробити? Що мені поробити? Або топ-топ-топ. Мама, мені нудно. Ну, діти, да, діти вони по-особливому це все сприймають. Скільки часу ти от приділяєш якраз роботі от, тому, що ти сідаєш писати, та, і ти там, ну не знаю, ти якось розподіляєш свій час, чи ти просто от поки пишеться, ти пишеш? Ну, я приділяю багато часу от роботі, так, але ну, тобто в мене визначений час, скільки я маю працювати. А буває таке, знаєш, ну, що між тим я собі планую час на пописати, бо теж є домовленості, теж треба зробити, виконати цю роботу. І я розумію, що я не дописала. Я йду готувати борщ, і я сідаю на сходинки, які ведуть на підвіконня, дерев'яні сходинки на кухні, які ведуть на підвіконня. Слухай, я як Карлсон тут живу. Ось, і я, поки вариться борщ, я пишу в записнику, бо не дуже зручно там на кухні з комп'ютером, кухня невеличка. Ось, і я пишу, знаєш, записую якісь діалоги, чи записую якісь речі, які потім ляжуть в книжці. Або вже всі сплять, а я вибираюся туди і починаю там дописувати те, що не дописала. Тобто з творчістю є і планований час, і коли вона просто на тебе навалюється, знаєш, і ти все, ти не можеш нічого зробити, поки ми разом не закінчимо з тою творчістю весь наш процес, а тоді вона відпускає. Ну і такий наостанок таке запитання. Що для тебе карантин і якою Надійка Гірбіш вийде після карантину? Я думаю, що, ну, по-перше, карантин. Карантин – це, ну, вимушений якийсь такий захід, так, але там різний комплекс різних заходів, які тут важливо пам'ятати, що ми робимо не для себе. Так? Ну, тобто дуже легко сказати, що а що такого? Я розумію, що все-таки, оскільки цей коронавірус вже так поширюється, то рано чи пізно є імовірність, що якщо не зараз, то потім, чого б не раніше, поки пусті лікарні. Але поки ще не готові лікарі, в мене багато друзів-лікарів, так, і поки є якісь інші виклики, я маю думати не тільки про себе молоду, так, а про інших людей, які можуть постраждати від моєї недбалості. Тобто мені не хочеться, звісно, сидіти на карантині. Я хочу круасанчики і каву. І я хочу з тобою. Ось, і тусовочки класні. Але я розумію, що є щось, що є важливішим за мої захтянки, і це інші люди. І, власне, це мені якось додає снаги його пережити спокійно. І я думаю, що карантин, він гартує, знаєш, і плюс я справді багато-багато працювала, і в суботу мені дитина сказала, що мама, ти або працюєш, або робиш щось корисне, ну так, прибираєш там, борщ, просто відпочинь. Вона хотіла так мене запросити на вечірку, але я про це подумала, і не повіриш, але в мене вперше за багато місяців в неділю був вихідний, коли я не робила нічого корисного. Ну, тобто я там готувала мінімально там їжу, і було то, що можна було загріти, але я не робила нічого корисного. Я просто лежала, я читала, я спілкувалася, сміялася, грала в настільні ігри з дитиною, чоловіком і гуляла з собакою. І це було так незвично, і я подумала, що воно
воно того вартувало. І це потрібно, це класно. Ось. І, о, до речі, всім бажаю на карантині хоча б один день в тиждень відпочивати. Просто відпочивати. Дякую тобі за те, що ти під'єдналася до нас на відеозв'язок. Дякую за цю маленьку, але таку позитивну і світлу бесіду. Сподіваюся, що коли ти будеш в Дніпрі, ми таки зробимо велике інтерв'ю і ми побачимося на каналі «Відкритий». Шановні друзі, якщо вам немає що робити на карантині, або ви втомилися від сидіння і споглядання за телевізійними героями, то, будь ласка, відкривайте книжки, читайте Надійку Гербіш, тому що купа теплих, шоколадних, смачних, кавових, любовних, світлих історій на вас виліються просто в одну мить. І не забувайте любити один одного, не забувайте дарувати щастя, не забувайте дарувати світло, як сказала Надійка, порізане кубиками. Якщо у вас його забагато, шліть його нам. А ми їх, його розповсюдимо по всій країні. Дякую вам за увагу. Зустрінемось на телеканалі «Відкритий». Не перемикайтесь.